У Хості в останній день листопада засідали депутати. Розглянули більше 40 питань, серед яких в основному бюджетні та земельні. На початку засідання – реєстрація та внесення змін до порядку денного. Далі – зміни до самого бюджету міста з урахуванням надпланових надходжень. Загальна сума збільшення дохідної частини буде 3 мільйони. Окрім того, після того, коли була проведена комісія, погоджені проєкти роздруковані, надійшло розпорядження Кабінету міністрів, де виділено міському бюджету додатково кошти в розмірі 11 мільйонів – це субвенція на соціально-економічний розвиток. Крім того, дохідну частину бюджету поповнила й освітня субвенція у розмірі більше 5 мільйонів гривень. Вона буде спрямована на оплату праці педпрацівників. У Раді запевнили, на сьогодні повністю знімається питання щодо забезпечення вчителів платнею. Тобто за листопад свої зароблені кошти педагоги отримали. Без затримок отримують і аванс та зарплатню у грудні. За 26, проти 0, утрималось 3, голосувало 1, рішення прийнято. Під час розгляду бюджетних питань обранці затвердили кілька міських програм, а до окремих внесли зміни. Щодо рішень, пов'язаних із урегулюванням земельних відносин та майна комунальної власності, то й тут все проголосовано практично без обговорень. Проголосували навіть за ті проекти рішень, що додатково були включені до розгляду. Підсумки – це кінець року. Це є десь фінансування, яке треба перекинути, зробити зміни і так далі. Я щиро дякую всьому депутатському корпусу за таку плідну роботу. В принципі, всі розуміють, що нічого надзвичайного не приймається. Приймаються рішення, які потрібні для того, аби завершити фінансовий рік. Окрім того, обранці обговорили підняття ціни на газ. Звернулися до президента України та Кабміну із відповідним текстом щодо негайного скасування постанови, що передбачає газове підвищення. Ми всі бачимо, які доходи в наших громадян. Люди практично не витягують своєю платнею, особливо незахищені верстви, це пенсіонери, інваліди, просто не витягують. Плюс ми би хотіли, щоб трошки розширили коло субсидіантів, тому що дуже багатьох людей обмежили у можливості отримати субсидію від держави. Насамкінець міські депутати надали матеріальну допомогу хустянам, які її потребують, а також на засіданні озвучили дату проведення бюджетної сесії, де й прийматимуть головний фінансовий документ на рік наступний. Власне, її планують на 14 грудня. А передуватиме цьому розширена комісія, де обранці обговорять, куди першочергово спрямують кошти у 2019-му.